Надія підрахувала, що місяця витрачає на поліетиленові пакети не менше 45 гривень. Щоб не платити зайвого, тепер шиє сумки. З різнокольоровою бавовни та льону створює стильні аксесуари. Цього разу сумка для продуктів буде червоною. Каже, така пасує до її одягу. Вот такой стандарт, и вот такой это 35/45 и 32/48 есть. Угу. Сумочки. Ну и ручки тоже. Ручки короткие, чтобы носить в руках и, или на плечо носить. Утім, не тільки для себе Надія створює екологічні торбинки. Нещодавно шила їх на замовлення. Молода девушка прийшла, я у неї даже удивилась, спросила, зачем молодой девочке екосумочка. І 10 штук вона на подарки таким же молодим, молодежі. Біля торговельних центрів людей з покупками чимало. Переважна більшість складає їх саме у поліетиленові пакети. Утім, є й виключення. Варвара Лукінішна також віддає перевагу екосумкам. А я думаю, що багато разів користуюся. А от Сергій купує саме поліетиленові пакети. Каже, екопакунки, що не шкодять екології, дорогі, та й не скрізь вони є. Ціна питання. Просто, ну, зелений пакет вже дорогий. Ну, це дешево. Те, що поліетиленові пакети користуються у споживачів популярністю, видно неозброєним оком і поза межами міста. На великих полігонах і невеличких смітниках, на деревах та галявинах вони скрізь. Сьогодні кожному із нас прийняти рішення. І що йому важливіше? Лишні, зекономлені якісь гроші? Або зекономлені розходи на будущее. Про екологічні перспективи замислилися і законотворці. У першому читанні проголосували за законопроект про обмеження пластикових пакетів на території України. Згідно з ним, планують обмежити поширення пластикових пакунків. Щоправда, зараз документ віддали на доопрацювання. Також утверджується порядок учету ежегодного використання на одного чоловіка тонких і сверхтонких пластикових пакетів. І, звісно ж, вводиться відповідальність за осуществлення розпространення пластикових пакетів в ресторанах і в кафе. Екологи ж заглибилися в ініціативу законотворців та зробили висновок – вирішити проблему не вдасться. Кажуть, заборонити хочуть саме ці пакети, що годяться для переробки. Тонкі ж одноразові планують залишити. Які пакети збираються заборонити? Пакети «Майка» з печатью, які звичайно ми беремо в супермаркетах у каси, складуємо туди свої продукти і відносимо їх додому. Эти пакеты в среднем имеют толщину 20-25 микрон и отлично подходят для повторной переработки. Почему-то не собираются запрещать самые маленькие, самые тонкие вот эти вот пакетики, которые ненавистно порхают, как бабочки по степям. Запропонований законопроєкт про обмеження пакетів глобально не змінить екологічну ситуацію. Мова має йтися не тільки про пакети, а й взагалі про усю пластикову продукцію, кажуть фахівці. Наразі вона концентрується на полігонах. Як обмежити її кількість, дієвих пропозицій від законотворців поки не надходило. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».